ходите по очереди. Так, на даний момент стою, все лежить. Мені зупинили якісь невідомі люди з красними полосками. Требують документи. Требують від мене документи. І требують відкрити багажник. На підставах яких я взагалі не розумію. А чого ти заховав обличчя і йдеш до нас? Зніми намордник свій. Здрасте. Здрасте. Так покажіть своє обличчя. Покажіть своє обличчя. Чому я маю показувати терористам свої паспорта? Я взагалі громадянка України. Я тут народилася. Отут на цій рідній земелечці народилася. Ви розумієте? Пожалуйста. Та чому ви прийшли вбивати моїх батьків, моїх дітей? Та хто ви такі? Ніхто не прийшов. Чому ви зброєю мене зупиняєте на моїй землі? Это не для вас. А для кого? Это для кого? А чому ви прийшли? Чому ви? Блін, хлопці, це моя рідна земля. Ви розумієте? Оце моя рідна земля. Хорошо. Моя. Ваша земля. Зніміть маску. Мені просто цікаво подивитися, що ви за людина, що ви на жінку стоїте за автоматом. Зачем? А зачем вам? Зачем вам мені маску знімати? А зачем вам мій паспорт? Я по Конституції України можу їздити тут без паспорта. Я громадянка, мене знають тут усі. І мене зупинить поліція, вони мене знають, що я громадянка саме Роменського району. Я народилася ось в цьому селі. Я рад за це. Так, а я за вас теж рада. Я смотрю, ви ніяк не рада. Так а чому я повинна бути рада, якщо ви прийшли до мене з цим автоматом? Зачем ви психуєте? Хлопці, що мені зараз робити треба? Ми вже давно хлопці. А зачем ви психуєте? Скажіть мені, пожалуйста. Того, що я боюся за свою землю, за своїх дітей. За своїх дітей. Що вони не можуть тут гуляти. Де ви бачили, що ми дітей здесь... У Миргороді розстріляли дитячий садочок. У Харкові у мене загинула дитина.